Іване Михайловичу, ну, Світлана Мляніна зараз підтвердить мої слова, але стає культурою. Там проблем не буде. Будуть проблеми, у нас є ще питання громадського бюджету. Як би не важко було повертатись, повернемось до того питання. Повірте, ми культуру не опустимо. Повірте, ми ці питання не пропустимо. І стає культурою, і стане Іван Михайлович. Воно болісне, це зараз питання, я розумію, але його треба підтримати. Дякую. Спасибі. І ми на перший день бачимо ситуацію, відчуваємо поступованість і той біт, який нині виливається тут у сесійному залі. Ви, напевно, слідкуєте і за дописами, і за діями, що ми стараємося зробити все від нас залежне, починаючи ще з листопада місяця, з грудня місяця і до сьогодні, і далі будемо робити всі кроки, які можемо, які не можемо, аби ситуацію виправити. Я розумію стурбованість працівників культури, але ми знайдемо можливості так їм допомогти. Тут я переконаний.